не поїхав. Класно, да, рибки? Ми з Тоніком час кататься будемо, да? Гайз, короче, нас посадили на вот это колесо. Два чоловіка. Вот ми з Тоніком. І вот ззаді ще одного чоловіка. І все. Все остальное пусто. Нема нікого, так що ми сьогодні самі катаємо. Поїхали вже над фрівеєм. Тепер ми будемо з Тоніком на кунгурушках скакати, да? Так, все, поскакали.